Власне, про цей напрямок, який я щойно говорив, наскільки це серйозне вклинення, тому що так по мапі виглядає, що прорвано лінію, і вони дійшли майже там кілька сотень до річки Оскіл метрів. Ну, чесно кажучи, воно на то схоже. Зокрема, тому що вже позавчора дано команду населенню Куп'янська готуватись на евакуацію. Ну, ми знаємо, коли ми, власне, вже, скажімо так, ми закликаємо до евакуації всіх мешканців прифронтових міст, але коли йде вже саме наказ на примусову евакуацію, це означає, що ми всерйоз розглядаємо можливість, що місто доведеться здавати, або як мінімум, що в ньому будуть вуличні бої. Тобто тут схоже на те, що ситуація дійсно там сильно погіршилась. Пане Мене, власне, чим загрожує цей прохід до річки Оскіл і чого можна очікувати на цьому напрямку? Ну, загрожує він тим, що, власне, нова лінія фронту, ну, росіяни доб'ються того, чого вони, власне, добуваються з моменту, як ми звільнили території Слобожанщини восени 22-го року. Їм було б набагато зручніше, власне, коли ми перейдемо, ну, якщо ми перейдемо колись там до контрнаступальних дій, то їм, по-перше, дуже важливо, щоб лінія фронту проходила саме по річці. Ми добре знаємо своєї власної практики, наскільки легше тримати оборону по якійсь водній перешкоді. От їм дуже не подобалось, що там далі перед нами залишався весь час оперативний простір. Ну, на жаль, яким так і не змогли скористатися, тому що не було кому. Але потенційно ми весь час мали можливість розвивати там далі наступальні дії. На Луганську область фактично звідти можна було виходити. Ну, а якщо вони закріпляться саме по річці Оскол, то це, скажімо, такий рубіж у випадку нашого майбутнього якогось наступу їм буде нам, ну, незрівняно легше тримати. Це одна сторона, тобто їм потрібний був саме Оскол як лінія розмежування. Але, по-друге, станція там недарма називається Куп'янський вузловий. Це дійсно дуже важливий логістичний вузол. Притом нам він якраз ніякої користі нам з нього якраз не було, з тої причини, що залізниця звідти йде на територію Росії. А от якраз для росіян це дуже потрібний залізничний вузол. Тобто в разі, якщо вони беруть Куп'янськ, вони не тільки отримують лінію розмежування і лінію оборони по річці Оскол, яку зручно тримати, а ще й отримують можливість весь оцей фронт, так мовити, Слобожанський, от всю оцю Слобожанську ділянку фронту, вони отримують можливість по залізниці забезпечувати технікою, боєприпасами, от підвезення, відвезення. Ну, ми дуже добре знаємо, що залізниця має незрівнянно більшу пропускну здатність порівняно з автодорогами. От плюс це ресурсно набагато вигідніше. Тому всюди, де тільки можуть, росіяни використовують саме залізниці для підвозу до фронту. І от якщо просто подивитись на карту шляхів сполучення, то оця лінія залізниці, яка йде через Куп'янськ, вона йде от прямо вздовж всієї лінії фронту. І далі вона, я ж кажу, повертає, вона так будувалася, що вона далі повертає саме на Росію. І таким чином, в разі контролю над Куп'янськом, вони можуть прямо з глибини європейської території Росії завозити залізничним транспортом, ну, от прямо безпосередньо до бойових частин, прямо, ну, майже напередок. Пане Мене, якщо говорити по Покровський напрямок, там зараз бої далі важкі, активні, більше на Курахівському напрямку, правда, там і техніку використовують. Але вибачте, що переб'ю. От я взагалі весь час не розумію, чому ці два напрямки розділяють. Як Покровсько-Курахівський напрямок, це один напрямок. Так. Це один напрямок. Я пригадую одні з наших розмов, я теж про це казав. Ну, але Генштаб каже Курахівський напрямок. Я цитую Генштаб. Окей, так, тут згоди, хто ми такі. За класне. Вже відомо офіційно, тому що самі представники цієї бригади 47-ї Магура сказали, що вони з Покровського перекинуті на Курщину. Чи може це свідчити про те, що інтенсивність боїв там буде зменшена? Чи може це свідчити про те, що... Думаю, ні. Я думаю, що свідчить про те, що на Курщині інтенсивність боїв буде збільшена. Угу. Магура – це одна з наших кращих бригад, це одна саме з штурмових фактично бригад саме. І я думаю, що перекидання її на Курщину – це швидше про те, що ми, можливо, там скоро дізнаємось якісь цікаві новини. А, ну, значить, на Покровсько-Кураховському напрямку, ну, тримати Магуру, власне, в глухій обороні – це, в принципі, скажімо так, від безвиході.
Значить, знайшли, ким їх замінити саме в окопах в обороні, а їх перекидають туди, де можуть бути саме маневрові наступальні дії, для яких, в принципі, Магура свого часу створювалася. До речі, вже з'явилися кадри, що безпосередньо в самому місті Покровськ ставлять ці от зуби дракона. Пане Євгене, це свідчення того, що небезпека поруч, чи насправді нормально? Це свідчення того, що може так і справдитися той мій прогноз, який я давав 2 місяці тому, а далі був здивований тим, що все ж таки він 2 місяці не відбувався. Я ще тоді казав, що у росіян достатньо сил, щоб дійти до Покровська, але це абсолютно не те саме, що взяти Покровськ. Що до Покровська вони дійдуть, а далі фаза виснажливих, довгих, тяжких вуличних боїв. Ну, чесно кажучи, я був швидше приємно здивований, що вони до Покровська повзуть, ну, як мінімум на 2 місяці довше, ніж я тоді прогнозував. От, що їх все ж таки дуже надовго змогли затримати саме ще на підходах до міста. Ну, але швидше за все, наразі воно таки потроху стається, тобто вони таки вже доповзають до міста, а там їх готуються зустрічати. Я нагадаю, що саме вуличні бої, от бої в місті, ну, по-перше, це страшно для самого міста, тобто ну, ми, на жаль, знаємо, що місто, в якому вже починаються ці вуличні бої, ну, воно як місто перестає бути придатним для життя. От, також вуличні оці близькі контактні бої, це дуже страшно для самих наших захисників і захисниць. Це дуже важкі, дуже виснажливі бої. От, ну, чесно кажучи, найстрашніше з того, що от, особисто мені, принаймні, знайоме. От. Але водночас це саме ті бої, в яких зазвичай у нас найкраще для нас співвідношення втрати з ворогом. От я нагадаю, Соледар, Бахмут, за кожного нашого захисника чи захисницю лягало 8. В Авдіївці доходило до 12. От, тобто, ну, насправді ми сильні в вуличних боях, хоча я ж кажу, для тих, хто їх витримує, це страшно. От, але тому... швидше за все, ми зараз готуємось саме до тяжкої, затяжної битви за Покровськ, яка буде не в полях під Покровськом, а безпосередньо вже от по околицях міста. Пане Євгене, поява північно-корейського війська в Україні або на лінії бойового зіткнення в Курської області, от це вже і в нас. Кирило Буданов, керівник ГУРу, каже, що з 1 листопада буде орієнтовно готових 11 тисяч військових. Вже є і кадри, начебто, укомплектовують цих корейців і чути їхню розмову, начебто, як мінімум, корейською мовою. Вони кажуть, що це вода, тобто є вже факти. Але... Вибачте, я перебиваю. От я просто дивлюся, вам не знаю, вам видно цей рядок, який біжить по екрану, чи ні? Ні. А хто їх у вас пише? Ну от, дикий, двокрапки, цитата. Ворог готується до затяжної битви за Покровськ. Ні, це не ворог. Це ми готуємось до затяжної оборонної битви за Покровськ. От невже я настільки неясно висловлювався? Ну от в онлайні ну, хто, і виправив. Ну, у вас там що, якийсь дуже штучний інтелект сидить на цих рядочках? Не штучний, тому зараз і переправить все. Окей, да. Да, вернемося до корейців. Да. Да. Пане Євгене, от власне... про корейців. НАТО, ну, Рюте каже, що в них нема фактів, агентство Південної Кореї каже, що є факти, в нас кажуть і показують кадри, що є факти. Я, власне, до того, чи може щось змінитися на ділянці фронту, відповідно, де можуть перекинути цих північно-корейських бійців, яким, на вашу думку, може бути їхня підготовка? Я багато різного чув, казали, що вони там хороші в мінуванні, бо 38-му паралель вони 70 років мінують, але знову ж таки, це таке думка з боку. Ну, росіяни самі дуже непогані в мінуванні. Ми це бачили на лінії Сурагікіна. Тут якраз, я не думаю, що тут хто кого ще повчить. Я думаю, що ні. Коли ми говоримо вже про окремих військових фахівців, нагадаю, що окремі військові фахівці з Північної Кореї, ну, достатньо давно вже задіяні в цій війні, ну, як давно, кілька місяців, з моменту, коли Корея почала поставляти балістичні ракети. То в комплекті з тими балістичними ракетами їдуть їхні розрахунки. Це пов'язано, власне, і з тим, що, власне, Кореї треба отримати фідбек. Це перше в історії бойове використання їхньої ракетної продукції. Їм треба знати, як воно себе поводить. А також це пов'язано з тим, що насправді воно поводить себе дуже погано. Там не то, що не все долітає до цілі, а там дуже великий відсоток саме вибухів прямо на пускових. І тому, зокрема, російські ракетники, м'яко кажучи, не поспішають працювати з корейським подарунком. Кажуть, що от, хай ці корейці самі свою техніку і запускають.
опускаєш. Ну, тому що реально, там ну, ледь не кожна четверта вибухає на пусковій. От, але участь військових фахівців – це одна історія. Ну, скажімо так, в реальному світі давно вже повелося, що участь саме таких фахівців, радників, не вважається прямим вступом країни в війну. Це якби те, на що звикли закривати очі. А от зараз ми говоримо саме про піхотні підрозділи. І тут треба чітко розуміти, що йдеться не про корейських громадян, яких набрали в російську армію. Це підрозділи північно-корейської армії, які перевдягають в російську форму і відправлять до нас. Це де-факто Північна Корея вступає в війну проти нас на стороні Росії. Да, де-юре вони цього не оголосять. І навіть коли в нас в полоні з'являться корейці, вони будуть заявляти, що вони там індивідуально підписали контракти з російською армією. Але в реальності ми дуже добре знаємо, що це не про добровольців, не про найманців. Це саме підрозділи корейської армії, піхотні підрозділи. І швидше за все використовуватимуть їх саме як гарматне м'ясо. І я б цього не недооцінював. Справа в тому, що в росіян вже намалювався дефіцит гарматного м'яса. От при тому, як вони женуть на ці м'ясні штурми, при тому, скільки народу вони кладуть, ну навіть при їхньому резерві вже дуже серйозне просідання, в них проблеми реально з набором. І от, здається, вони знайшли таке креативне вирішення. Просто взяти, купити гарматне м'ясо у товариша Іна. От і товариш Ін його буде радісно постачати. І 11 тисяч корейців, звичайно, погоди не зроблять, але я підозрюю, що це пробничок. Я гадаю, що по цих 11 тисячах подивляться, як взагалі далі розвиватимуться події, і потенційно він може постачати набагато більшу кількість. Справа в тому, що Північна Корея – це жахлива абсолютно країна, яка завмерла фактично в часах Сталіна. В них з того часу нічого не мінялось. От і при населенні 26 мільйонів, у них армія мирного часу – це 1 300 000. От то для товариша Іна не те, що 11 тисяч поставити, для товариша Іна і 130 тисяч поставити, це ну, насправді невелика проблема. От і я гадаю, що це гарматне м'ясо, не варто недооцінювати. Воно навчене, воно треноване за статутами 40-х років. Ще раз повторюсь, з часів Сталіна в них прогресу не було, в тому числі і технологічно. Тобто, от як вони себе, наприклад, поведуть при вигляді дрона, оце цікаво, оце побачимо, бо такого вони, в принципі, не бачили і не уявляли. Але це навчене по 40-х роках гарматне м'ясо, яке дуже невибагливе, яке здатно жити от буквально на мисці риса на добу, і яке дуже слухняне. Не тільки тому, що в них промиті мізки пропагандою, а ще й тому, що вони знають, що зроблять з їхніми сім'ями, якщо вони не виконають наказ. Тому я б цей фактор не недооцінював. Я гадаю, що от по тому, як себе покажуть ці 11 тисяч, вони далі будуть вирішувати, чи замовляти в товариша і на ще. От, і потенційно це може бути достатньо багато. Пане Іване, якщо говорити про те, що вони їх намагаються інтегрувати в нібито в 11-ту бригаду Буряті, тому що візуально вони схожі, якщо я не можу зрозуміти, Путін літав до цього, як кажуть, товариша Іна, вони офіційно підписали там всеосяжну стратегічну співпрацю у всіх сферах, є курська операція на території Російської Федерації. Нащо приховувати цих корейців? Ви ж домовилися помпезно на весь світ, що ми будемо співпрацювати і захищати один одного, так би мовити. А є нюанс. Все ж таки, швидше за все, вони будуть довго гратися оцю історію з нібито добровольцями. От, хоча це білими нитками шито, абсолютно очевидно, що це 11 тисяч структурованих своїми командирами, які саме от строєм приходять, знімають одну форму, одягають другу форму. От, але вони будуть пробувати в це гратися з тим, щоб все ж таки формально вважалось, що воює тільки дві країни. От на стороні України жодна ж інша країна офіційно в війну не вступила. От вони будуть всіляко уникати визнання того факту, що Північна Корея саме фактично вступила в війну на стороні Росії. То вони дуже будуть боятися, що якщо офіційно визнати, що це воює саме корейська армія, а не просто вони собі навербували корейців в російську армію, то це може привести до якихось, скажімо, сувів в головах наших союзників. Що наші союзники нарешті зрозуміють, а я сподіваюся, що може такі нарешті зрозуміють, що оця їхня політика так званих червоних ліній, не ескалації конфлікту, що вона насправді все одно не приводить до того, що конфлікт лишається регіональним. Конфлікт все одно стає світовим, але оцією політикою не ескалації наші дорогоцінні союзнички просто допомагають Росії. От вступ Кореї в війну – це такий ну, дуже вагомий аргумент на користь того, що ми намагаємося весь цей час до наших союзників донести, що ця війна
все одно не лишається регіональною, що вона все одно вже має абсолютно глобальний вимір. Але оцією політикою неескалації ви просто берете і допомагаєте Путіну. От, ну і саме через це, через можливу реакцію Заходу, от вони будуть от намагатися оцей зберегти оцей гібридний формат, що нібито це не Корея воює, а просто корейці раптом вирішили записатися до лав російської непереможної армії. Пане мене, якщо говорити про виснажливість цієї війни, от Інститут вивчення війни каже наступне, що Путін має в задумі працювати на виснаження, але в нього проблема з ресурсами. Ну і ми з вами говорили про його ресурси. На виснаження війна також є проблемою і для України. Хто в таких умовах в більшому виграші? А залежить від того, як ми себе поведемо. Справа в тому, що я неодноразово казав, повторю це ще раз, що у Росії вже намітились дуже серйозні проблеми з ресурсами. Ну, власне, наш з вами попередній сюжет про корейців – це про те, що в них намітилась проблема з людським ресурсом. А з людським ресурсом, при тому, в них набагато краще, аніж з технічними ресурсами. В них залізо закінчується набагато швидше, аніж м'ясо, і навряд чи по залізу їм настільки може допомогти Корея. От по боєприпасах допомогли, врятували їх фактично цими 3 мільйонами снарядів, але чи може Корея дати їм там тисячі танків чи тисячі гармат, ну, великі сумніви, скажімо так. От, тобто в них реально ресурсів, ну, грубо кажучи, на рік війни такої інтенсивності, як зараз. Ну, плюс-мінус, це там не точний прогноз там до тижня. Але порядок такий. В них деяких речей навіть менше, ніж на рік. Дечого в них на рік. Людського ресурсу десь, ну, може, на 1.5-2. Але от, нагадаю, що вже більш ніж 2.5 ця війна йде. От, так от... Але ж далі питання, тобто, і що, із цього витікає, що просто нам треба протриматися так, як зараз, і за рік ми переможемо? На жаль, ні. Справа в тому, що завжди ж питання не тільки в тому, скільки ресурсу у твого ворога, а й скільки ресурсу в тебе, і як ти ним користуєшся. Так от, ми вже дійшли до цікавої ситуації, коли наш мобілізаційний резерв, підкреслюю, резерв, от потенційний наш ресурс, вже більший за російський. Саме за рахунок того, що ми майже 2 роки майже не мобілізовували. От в нас реально накопичився мобілізаційний ресурс, ну, значно більше, ніж лишився у росіян, бо вони то почали масово набирати з осені 22-го. І от воно в них тепер закінчується. Ми з осені 22-го, що називається, у нас кінь не валявся, от і досі не валяється. І тому в нас зараз мобілізаційний ресурс незрівнянно кращий за їхній. Але це зіграє нам на користь, якщо ми нарешті цей ресурс почнемо набирати, мобілізовувати і використовувати. А от якщо ми далі будемо так, як зараз, тобто воювати силами переважно, майже виключно тих, хто воює вже 2 і 2,5 роки. Тобто в такому разі в нас ресурси на півроку. От в росіян на рік, а в нас на півроку, десь до весни від сили. Тому що, ну, не маю права називати цифри, но, але не можу не сказати ключовий момент. Ми на сьогодні набираємо, мобілізовуємо за місяць менше, аніж за цей самий час наші втрати. Ну, я під втратами, звісно, маю на увазі не тільки загиблих, але є таке поняття санітарні втрати. Тобто це загиблі плюс поранені, які на тривалий час вибувають з боїв. Так от, ми на сьогодні мобілізовуємо за місяць менше, аніж наші санітарні втрати за цей же період. Тобто наша армія просто поволі сточується, таде. От, і в такому разі, якщо ми нічого не зробимо стосовно її поповнення, от, то в такому разі нас не врятує те, що у росіян ресурси закінчаться за рік. Бо у нас вони закінчаться півро. А от якщо ми нарешті схаменемось, і от зараз хоча б, восени 24-го року, почнемо повноцінну нормальну мобілізацію, яку росіяни почали восени 22-го року, а от тоді абсолютно інша історія. Тоді в нас мобілізаційний резерв кращий за їхній тепер, бо ми його накопичили, можна сказати, за ці 2 роки. І якщо тепер його мобілізувати і, власне, грамотно, правильно кинути в бій, то в такому разі так, наступного року відбувається перелам, і далі ми вже їх добиваємо, а не вони нас дотискають, як зараз. Пане Гель, ну і мобілізаційні рамки вік. От, власне, кажуть, що наші партнери не розуміють, США в тому числі, згадуючи там в'єтнамську війну, що чому не мобілізовують нижня планка не 25, а там, умовно, 18 років. І от Володимир Зеленський на останній своїй прес-конференції
для журналістів сказав, що не будуть зменшувати вік. Загалом, оця от всі розмови над віком. Чи, чесно, от я не розумію цих розмов. От реально. Я розумію, якби ми забрали всіх чоловіків від 25 років і старше, вони б всі вже воювали і нам не вистачало. І ми б тоді говорили, чи не понизити вікову планку, чи не набирати жінок і так далі. Але в нас абсолютна більшість чоловіків, котрі зараз призовного віку, тобто 25+, абсолютна більшість з них не служить і не воює. Я перепрошую, чому влітки тоді взагалі оці всі дурні розмови? От якщо, дивіться, найкращий вік для солдата – це плюс-мінус 30 років. От від 25 до 35. Це ідеальний солдат. Це вже доросла психологічна людина, чого ніяк не скажеш про 18-річних дітей. От, ну, от так, так є. Ми виростили покоління, в якому 18-20-річні – це не дорослі чоловіки, а це швидше підлітки. Да, є винятки, є чудові винятки, але ці винятки добровільно якраз самі йдуть воювати. Їх таких, до речі, немало. От добровільно ми беремо з 18. Але призивати з 18 оцей дитячий садок, ну, я вам сам, як колишній командир, скажу, що я б не хотів таке в бій вести. От, власне, оптимальний солдат – це 25-30-35 років. Оця вікова категорія. Це вже доросла психологічна людина, але в той самий час це людина, в якої ще молоде, здорове тіло. Бо в нас зараз переважно воює, то це моє покоління, тобто це 50+. От навіть часто 55+. Ну, вибачайте, я розумію, що ми психологічно зрілі, що, знову ж таки, ми ще виховані в совку, тобто виховані на тому, що в разі чого з батьківщину захищати треба. Це чудово. Але, вибачте, ну просто фізично тіло вже не те, здоров'я вже не те, на ті навантаження, які, власне, там на фронті. Тобто нам потрібні саме молоді, дорослі чоловіки, от 25-35 до 40, скажімо, років. От медіана, от 30. І якраз саме ця категорія в нас майже не призвана. От саме ця категорія в нас масово недомобілізована. Давайте ми спершу розберемось, чому в нас не воює ця категорія, наберемо їх до армії, і от якщо вже не вистачить, тоді будемо говорити про там зменшення віку або зміну статі. Пане Євгене, дуже дякую, як завжди, за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, з нами був екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий.